На старенькому ЗІЛі добровольці Шевченкова майже півроку гасили пожежі в громаді. Машину забрали з сусіднього селища Луч, підлатали та відремонтували. На ній виїжджали рятувати після обстрілів російських військ приватні будинки, заводи та поля. Ми взяли цю машину у посілку Луч. Вона там стояла в пожежній часті. Із-за того, що там були та обстріли сильні, на ній не було такому, ну, їздити та роботи. Ми не забрали її, ну, сюди, та на Шевченкова, тут зробили та команду та свою, їздили та на пожари та тушили. Самоорганізований добровольчий батальйон перші місяці купував паливо для автомобіля за власний рахунок. Пізніше допомагали волонтери та місцеві жителі. Утім, бензину постійно не вистачало, тому що виїжджати на пожежі доводилось по декілька разів на день. За день бувало по 4 рази, ну, виїжджали, бували дні раз, ну, смотря від обстрілів. З топливом, да, були в нас та проблеми, його, ну, не вистачало. Брали, ну, помагали та волонтери, люди ну, скидували самі та скидувались, поскольку це, ну, стара та машина, вона їла дуже багато бензину. Пожежна машина пошкоджена через прильоти російських снарядів, розповідає доброволець Олександр. Вже трохи, ну, як постаріла, ну, вже не то, поцарапана, побита, була кілька разів, ну, під обстрілами, була в лучу під завалами. Дуже багато з неї роботи. А як так, ну, рашисти стріляють постійно, то нам треба, щоб на ключ і поїхала. А то таке, ну, буває, що тяжело завести. І, впрочем, дуже багато недостатків. Від іноземних волонтерів пожежники отримали новий автомобіль. Їм провели інструктаж та передали транспорт на користування. Ця машина з Польщі, передали, ну, волонтери та з Америки. Дізельна, ну, хороша та машина, економічна. Ну, вона більш нова, більш та сучасна, тим більше є та лебедки та повний привод. І найголовніший плюс – це дізель. Це вона, ну, економічна. Цей вид топлива є у нас. Ну, фермеров. Завтра буде ще учення, щоб ми, коли, не дай Бог, ну, звісно, це пожар, виїхали і не теряли час, де що, щоб все було відроблено. Волонтери планують передати чоловікам ще одну пожежну машину, аби вони могли швидко ліквідовувати полум'я. Також на цих автомобілях добровольці зможуть розвозити місцевим жителям питну воду. Ми загнали дві тачки таких пожежних. Це допомога від American Ukrainian Foundation, яка фундейшн, який створений в Україні для допомоги українцям, українській армії, людям. Саме от вантажівки ці саме пожежні розраховані зараз на те, щоб допомагати з питною чистою водою, підвозити для людей, які зараз, ну, немає. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.